Z perspektywy czasu uważasz, że to, że udało się uratować Elisabeth Revolt, to był cud? Bo wspinaliście się tam z niesamowitą prędkością. Pokonaliście wysokość około 1100 metrów. I to było normalne, ponieważ my byli bardzo przygotowani z Sadom Bieleckim dla tego zespołu. Moje widoczne pamiętać, że. опер с ярославом они были вбузе перш э, заганіизовали вшиска для э, нашего поворота і мы должны памятать же там э, те пілоты э, армейскі пакистанчики они э, отто был хераизм То бул bardzo важна. вже як миш под Нанггапарбат було bardzo пужні по полудню і они мне запрошшали, где там лепей вас заставить в бабузі глуном, на там сабу залуного подзащитти, подгуру там поўдня іках подня це певний день. И я запросил не под счаной, они, окей, где? Ту, эм, окей, возможно же ту. Они, ну, заглядай, там, возможно же, э, лучше. Я, е-так, сделаем там. И они для мне и для Адама, и для Ярослава с Петром, они сделали очень добрую работу, они заставили нас. И это был темно, это было действительно сансет. When helikopter went out helikoptery to, to the airport. A co, powiedz mi, Denis, myśleliście z Adamem Bieleckim przed jeszcze wystartowaniem, z akcją ratunkową? Myśleliście, że ta akcja może się powieść, czy jednak no, baliście się, wiedzieliście, że jest duże ryzyko, no bo jednak e, Tomek Mackiewicz utknął na wysokości no, bardzo, duże, bardzo duże. duże? Duże, tam normalna ryzyko. No, był był uh, motyw, był, uh, my dla dlaczego my to robimy. Як я мувил Ока2 як я розуею дляого для щиту то я континува і чгу в гууру на як було не для чого я вочився так і там теж. ми садомом розуміли, що вшиска є добрже ми должны тки робить нашу фізичность на той другі ми там в спиналі Я теж був там два раза Адам теж на кулуарі на том желобі до. О, ля в то дуже ризиков не дуже но рика Где ми там найдем такийбор где ми там было жімно там було ліни старі бул щона так аскальнаін і там было не добрже Оке вszyсткі там деталі были под льдом но як ми Um, rozumieli, że to jest ważne dla życia osób naszych kolegów, tam Elisabeth i Tomeka. My szliśmy do góry. To to emocje, to, jakie emocje towarzyszyły ci w momencie, kiedy e, dotarliście na miejsce, kiedy, kiedy zobaczyłeś, że Elisabeth powoli się tam znalazła? Nie, nie zobaczyli, to, to jest usłyszeliście. Tak, Totalna to ciemność do Ja robił jedną wyprawę okay, warunkowo, na, na pórnie. синяк і чого і там було не вистарче 6 годін тільки для того ж ми його ми йому споможили і я был, я пом'ятаю це була проблемаже ми роілі вшиско, но було пужні трохи і як ми пшли до огури там і я Uh, по uh, то чання шофера на, на оббузі другим як я пш донан ми в'їлі трохи з поранка там була інформація вже Елізабет она uh, континує іч вдул там она спробує їч вдул теж і як я пшету я то було так дуже снега так хаотіна вшика чемно і Я спробвала э, э, голосом до окей, до ні. і услыхалась повідальсті, каб є тамне. Я был такий частслив, щаливым человеком в тот момент, то бул для чого і ми зробили то і то була правдива вшистка э, для нас для Адама і для Елізабет бул такі теж проблемаблема етічнаже ми як с спаткалі з Елізабет ми роз разумеліже тому як то чекає там можліва і то есть шансу уже он бенді чекать до нас ще но там було такам альбо ми мы так об'єа э, французская она нем мала шансов іч э, в ду без нас беззмнее без, без адыма она была с помороими ронками я дал ей ранковвицы мои і была така дия альбо іич с ней в дул альбо заставить ее і спробувати і пойти догуры можливо мы э, э, пошукаем до томика можливо не можливо он же жиі э, можливо не і там My e, z Adamem że my zrobimy wspomaganie dla Elisabeth Revol w ten moment. A czy ty w ogóle wtedy myślałeś, że jest szansa jak, jakakolwiek w ogóle uratować e, Tomasza Mackiewicza w momencie, kiedy zaczęli się wchodzić właśnie na rangę? To było e, bardzo mały procent, że mu w tym moment, a dla Elizabeth my mogliśmy wspomóc 100%.